Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Голово, порядок денний пленарного тижня формується за поданням комітетів. Зараз ми обговорюємо з вами питання порядок денний сьомої сесії. До порядку денного сьомої сесії Верховної Ради включаються всі законопроекти, зареєстровані до сьогоднішнього відкриття сесії. Я прошу вас наголосити на цьому, тому що вчора наша команда зареєструвала, зокрема, законопроекти про радикальне посилення відповідальності за коли п'яний за кермом, про підвищення зарплат, про підвищення пенсій. У документах, які ви роздали, цих законопроектів немає. Але відповідно до закону про регламент ми маємо на це право. Тому наша фракція голосує за порядок денного сьомої сесії з врахуванням всіх законопроектів, зареєстрованих до 10-ї години ранку сьогоднішнього дня. Дякую. Дякую.